Доброї ночі. Добігає завершення святкова субота. Важливі події дня оглянемо стисло в СТН. У студії Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Велична подія і наймасовіша хресна хода за всю історію незалежності. Україна відзначила 1030-ту річницю хрещення. Канада підтвердила свою повагу до територіальної цілісності України і засудила анексію півострова Крим документально. Духовне проміння на співочому ювілейну річницю хрещення Руси України прикрасили фестивалем християнської музики. 1030 років тому великий князь Володимир охрестив Русь Україну. Тоді увесь народ став православним, а держава отримала єдину церкву. Утім, по сплину століть і численних поділів території єдність церкви була втрачена, з'явилися різні патріархії. Щойно Україна здобула незалежність, почались обговорення незалежної церкви. І вже 27 років – це одне з найголовніших прагнень нашої держави. І ось у 1030-ту річницю хрещення пролунали обнадійливі звістки з Константинополя. Ними поділився з українцями Петро Порошенко на Володимирській гірці. Офіційне святкування ювілейної річниці хрещення Руси України розпочалося за кілька годин до церковних молебнів, присвячених великій події. Президентові помітно не терпілося привітати українців, а найголовніше – поділитися радісними новинами. Напередодні до України прибула делегація від Вселенського патріарха Варфоломія. Вони привезли послання від Святішого Патріарха, яке і зацитував президент. Православна громада України – одна з найбільших в світі, і вона – не може бути додатком до когось. Їй належить стати зіркою у сузір'ї незалежних і рівних національних церков, яким, за словами Його Всесвятості, є Вселенська Православна церква. Уже 26 років в Україні діють три православних церкви – Київського патріархату, Московського і автокефальна. Кожна з них має своїх вірян, розділяючи таким чином українців на три частини. Мрії про їхнє об'єднання в автокефалію національної церкви зародилися одразу після здобуття Україною незалежності. Та попри приклади Греції, Сербії, Румунії, Болгарії та інших країн, яким це вдалося майже одразу, за 26 років ми так і не дійшли до цієї мети. Отримання довгоочікуваного Томосу, документа, який визнає Національну церкву автономною, наша влада найактивніше зайнялася цьогоріч. Томос про автокефалію довершить утвердження незалежності і самостійності нашої держави, укріпить релігійну свободу, міжконфесійний мир, він посилить права і свободи громадян, особливо тих, котрі зараз перебувають поза спілкуванням із Вселенським православ'ям. Наполегливе звернення найвищих посадовців України до Вселенського патріархату зрештою дали результат. Представник Святішого Варфоломія під час привітального слова з нагоди хрещення Руси України наголосив, що саме ця подія 1030 років тому назавжди приєднала Україну до Константинополя, а також озвучив приголомшливу новину. Материнська церква вже винесла ухвалу, і я хочу сказати, що сталося 19 квітня. Розпочати процедуру для осягнення остаточної мети – надання автокефалії Українській православній церкві. Томос, який зробить Українську православну церкву незалежною, ухвалюється за всіма церковними канонами. І як і будь-який закон, на це потрібен час. Фактично, зараз він проходить шлях від прийняття до набуття ним чинності. Україна з нетерпінням чекає фіналу цього процесу, адже, як зазначив у своєму виступі предстоятель Київського патріархату Святіший Патріарх Філарет, незважаючи на те, що Україна – поліконфесійна держава, але пануючою церквою в Україні була і є, і буде православна церква. Предстоятель Московського патріархату Онуфрій утримався від коментарів щодо майбутньої незалежності церкви і просто привітав українців. Наші молитви засвідчують щирі бажання мільйонів українців жити під мирним небом і трудитися на рідній землі. Ми сьогодні доземно схиляємося в молитві за мир. Ми молимо Бога благословити нашу українську державу, благословити наш боголюбивий український народ. Найемоційніше виступав предстоятель Української автокефальної православної церкви Макарій. Митрополит аж сяяв від щастя, а іноді просто не міг стримати радісний сміх. Автокефальна церква
тричі на Україні відроджувалася. Але двічі не мала успіху. Я думаю, що третє відродження Української автокефальної православної церкви буде успішно. І це рішення, нехай милосердне, важне рішення для України, для нас усіх, поєднає нас. Наприкінці урочистостей президент наголосив, що нова незалежна українська церква в жодному разі не стане державною і влада не втручатиметься в її справи. А ще додав, що у посланні Святішого Варфоломія немає чіткої дати надання нашій церкві автокефалії. Священнослужителі роблять свої прогнози. Ми віримо, що в ближчий час, цього року ще, це станеться. Софія Сидорчак, Олександр Козуб, телеканал «Київ». І Хресну Ходу сьогодні назвали наймасовішою за всю історію незалежності України. Щонайменше 65 тисяч вірян різних православних церков об'єдналися у спільній молитві за Україну та за єдину помісну церкву. Молитва за Україну після Володимирської гірки продовжилася божественною літургією у Володимирському соборі. Більшість учасників просто не вмістилися в стінах храму і слухали трансляцію на вулицях міста. В цей же час приїжджають ще тисячі вірян, аби долучитися до хресної ходи. Організатори формують колони, процес затягується, адже вірян неочікувано багато. Початку процесії під палючими променями сонця разом з усіма терпляче чекає президент України Петро Порошенко, міністри, очільники силових відомств, військовослужбовці і священники. Всі приїхали помолитися за єдину Україну і єдину церкву. Зараз у нас православні розділені. І єдиний вибір – це об'єднання. Христос сказав, по тому ви будуть знати, що ви мої учні, що маєте любов між собою. Оцієї любові нам не вистачає. Серця людей пробудилося за незалежну українську церкву, тому що зараз якраз йде велике повстання для того, щоб ми одержали автокефалію. Тобто за незалежність одержали від Вселенського патріарха Томас. І дуже радий і наповняє серце радістю, що скільки багато людей, священнослужителі, змогли з'їхати з цієї України. Будемо молитися за нашу Україну, за визволення, за мир нашої України. Ще до початку ходи процесія розтягнулася на два квартали. І коли рух таки почався, віряни не стримували свої радості. Попереду ходи більше 4 тисяч священнослужителів. В голові колони і президент разом з очільниками Православної церкви Київського патріархату і автокефальної Української православної церкви. Також делегація Вселенського патріархату, УПЦ Канади і Америки. Сьогодні радію, що з кожним роком нас все більше і більше на такій ході. І що більше зараз і церков переходить в Київський патріархат. Ну, поки що Київський, але все одно це буде незалежна церква наша. Ми хочемо, щоб у нас була єдина помісна церква українська, щоб ми мали свою українську церкву. Коли всі разом, от як говорять, знаєте, є в народі така приказка, одну паличку легко переламати, а коли цілий жмут, то тоді навряд чи. Ну, це об'єднання, мені здається, дуже важливе. Якщо ми Україна, то в нас має бути своя церква, і якщо ми хрещення приймали від Константинополя, то ми маємо все-таки йому підпорядковуватись, а ніяк не Москві. Багатотисячна процесія від Володимирського собору пройшла вулицями столиці до Софійської площі і Михайлівського Золотоверхого. Далі священнослужителі і перші особи держави пішли до Володимирської гірки на молебень. Можливості бути присутніми на молебні у звичайних вірян не було. Сотні правоохоронців перекрили рух натовпу. І хоча це спричинило тісняву на Михайлівській площі, люди не втратили гарного настрою. Відпочинемо, чуть-чуть і підемо. Дуже-дуже хвилююче, гарне собиття, дуже-дуже. Ми признані до цього і дякуємо, що зібрали такий рух, дуже багато людей. Прекрасно це все. Віримо, що буде в нас прекрасна, славна, єдина Україна і буде єдина українська соборна церква. Наталія Білогурова, Софія Сидорчак, Євген Степанов, Олександр Козуб, телеканал «Київ». Без порушень, мирно і спокійно минули святкові заходи у столиці, так відзвітували у Національній поліції. За приблизними підрахунками правоохоронців, у хресній ході взяли участь близько 65 тисяч вірян, а порядок забезпечували 2,5 тисячі силовиків. Такі дані оприлюднив перший заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий. Заходи пройшли без якихось порушень громадського порядку. Національна поліція, Національна гвардія свої завдання, які були визначені, виконали. Все відбулося добре, не було громадського порушення порядку.
2500 поліцейських, Національна гвардія, розрахунки ДСНС, охороняли громадський порядок. Все спокійно. Безперечно, головною темою святкування було надання Україні Томосу. Ми поцікавились в учасників ходи, чи знають вони, що означає це слово. Ви знаєте, що таке Томос? Ні, на жаль, не знаю. Що таке Томос, який не має? Ну, автокефалія має бути. Томос – це визнання всім світом, всім православ'ям Української незалежної церкви, тобто автокефальної. Томос – це документ, який засвідчує документально, що ось є самостійна автокефальна церква. От так, скажімо, як Україна проголосила акт незалежності, і її почали визнавати різні країни, там Канада, Сполучені Штати і тому подібне. Так само в Україні створюється одна церква, і їй надається цей документ про визнання, що її визнають. Томос – це документ, який легітимізує прагнення і молитви тисячі тисяч українських вірян задля того, щоб Україна відбулася як держава, одна церква, одна держава, Бог і Україна понад усе. І зараз можемо побачити, який вигляд має Томос. Ось це Томос про автономію, виданий Православній церкві Македонії у 2005 році. І десь приблизно такий вигляд матиме Томос Української, єдиної помісної православної церкви. Багато хто сподівався, що Томос привезе делегація з Константинополя і вручить його президентові під час ювілейних святкувань. І хоч цього не сталося, експерти запевняють, хвилюватися не варто. Адже рішення вже ухвалене і чекати залишилось недовго. Раніше це було питання років, а зараз вже місяців, а можливо навіть тижнів. А чому це не відбулося зараз? Тому що в Константинопольському патріархаті є процедури. Вони намагаються їх всі пройти максимально коректно, з дотриманням канонічних норм, щоб всі розуміли, що це якесь серйозне рішення. Канада підтвердила свою повагу до територіальної цілісності України і засудила анексію півострова Крим. Про це йдеться у заяві уряду країни, оприлюдненій сьогодні. В уряді Канади наголосили, анексувавши Крим, Росія порушила міжнародне право. Жодна країна не має права силою змінювати кордони інших держав. Канадський уряд також висловив занепокоєння порушеннями прав людини у Криму і закликав звільнити українців, яких незаконно утримує Кремль. Нагадаю, 25 липня США ухвалили декларацію про Крим, де так само засудили політику Російської Федерації. Згодом цей документ офіційно підтримали Велика Британія, Польща, Німеччина та Норвегія. Втрати на передовій. Двоє українських бійців загинуло і двоє поранені. Такий результат бою з диверсійно-розвідувальною групою бойовиків на Донбасі, повідомляє прес-служба Об'єднаних сил. 15 окупантів спробували захопити позиції одного з підрозділів у районі Кримського, але бійці зі спостережного посту прийняли бій на себе. Хоча сили противника переважали вчетверо, українські воїни затримали ворога, забезпечивши підхід резервної групи на чолі з командиром роти. Бойовики зазнали суттєвих втрат – до 4 вбитими та 6 поранених, але і Україна втратила 2 захисників. Загалом упродовж суботи від 7 ранку до 6 вечора російські війська 4 рази порушили режим припинення вогню, стріляли прицільно по Кримському, Авдіївці, Павлополю і Лебединському. Приватбанк попереджає про можливі технічні збої у роботі своїх систем цієї ночі. Через планові регламентні роботи з технічними комплексами та системами безпеки можливі збої при проведенні деяких видів операцій через системи електронного банкінгу і термінали самообслуговування, повідомляє прес-служба банку. На співочому полі до ювілейної річниці хрещення Руси України організували культурно-мистецький фестиваль «Духовне проміння». Спільні молитви, християнська музика, виставки робіт народних майстрів, тематичні квести, майстер-класи і тренінги саморозвитку – усе це зібрало на співочому чимало людей. У нас є сьогодні квести, які теж на духовну тематику. У нас є сьогодні дитячі та дорослі такі тренінги, які допоможуть, можливо, комусь сьогодні стати краще, які допоможуть зрозуміти, для чого ми живемо. Є дуже багато літератури різної, духовної, яку може кожна людина підійти, обрати для себе. Чи то дитяча література духовна, чи то доросла.
Українці виграли 4 медалі на 50-й міжнародній олімпіаді з хімії, що відбувалась у Чехії та Словаччині. Про це повідомляє посольство України у Чехії. Срібні медалі отримали Дмитро Царенко, Ольга Ващенко, Артем Янчак. А золоту медаль привезе додому Кирило Данилейко. І це все, що встигаємо розповісти за час ефіру. Завтра, нагадую, о 21-й дивіться підсумкову інформаційну програму СТН «Тижневик». Ну, а наразі дякую за увагу, мирної ночі і на добраніч. В ефірі «Спорт» мої вітання. Сьогодні двома матчами стартував другий тур української прем'єр-ліги. І ледь не обійшлося без сенсацій. Тільки у доданий час київське «Динамо» змогло здобути перемогу над новачком прем'єр-ліги ФК «Львів». На 92-й хвилині гол забив Назарій Русин. У іншому матчі дня Олександрія мінімально здолала «Зорю» 1-0. Першу таку довгоочікувану медаль здобули українські стрибуни у воду на домашньому юнацькому чемпіонаті світу. Зробили це молоді та амбітні Євген Науменко і Олег Сербін. Вони стали третіми у синхронних стрибках з вишки, хоча могли претендувати і на вищі місця. Проте, на жаль, пропустилися помилок в обов'язковій програмі і, зрештою, поступилися другому місцю – британцям Меттью Діксону та Ноа Вільямсу – 0,58 бала. Мы ждали этого больше, чем, наверное, Украина. Мы очень к этому стремились, готовились. Конечно, рассчитывали на медали, но хотелось бы лучше отправить. Все равно эмоции непередаваемы. Это просто супер. Это поддержка. Это поддержка тренера. Это сложно очень объяснить. Серебро, да, могло быть, потому что не хватило совсем чуть-чуть. Но ребята действительно ошибались в обязательной программе. Проиграли, например, своим соперникам, ну, если не брать китайцев, около 10 баллов. А уже на произвольной догонять всегда тяжелее. Поэтому, ну, как бы немножко обидно. Аеропорт Бориспіль сьогодні виблискував бронзою. Це повернулася наша збірна шпажистів з чемпіонату світу в китайському Усі, де завоювала одразу дві нагороди в особистій першості. Наскільки ці здобуті медалі важливі, і словами не передати, адже чоловіча шпага – один з найконкурентніших видів фехтування, де навіть знаним експертам важко передбачити результат змагань. І ось, зі 179 учасників одразу двоє українців на п'єдесталі. Це лідер нашої команди Богдан Якишин, для якого, попри усі здобутки, це перша особиста нагорода зі світової першості. Та молодий Роман Свічкар, для якого чемпіонат в Усі був дебютним. Два рази був у восьмерці на чемпіонатах світу. Один раз проигрывал за вход в медаль решающим уколом на приоритете, и как-то все время так это грустно было, и ко мне подходили там разные специалисты, да, из разных стран и говорили, ну с твоим фехтованием у тебя будет это и будет. И я там в очередной раз проиграл, захочу, думаю, да, когда оно будет. И вот наконец-то сложилось. Со мной был Владимир Васильевич Танкевич, главный тренер сборной, и он кричал во время боя, иногда, когда мне было сложно, и перед началом боя кричал: «Давай за родину, за семью». И эти слова, когда я слышал, страха не было выходить с сильными соперниками, а было, наоборот, вдохновение большое сражаться. Ну а наразі це все. До зустрічі.